Через два місяці після запровадження цінової стелі на нафту російські постачальники оговталися і запустили різноманітні схеми для обходу санкцій. Про це написало впливове видання «The Economist». На думку його оглядачів, оборудки базуються на появі нових трейдерів, нарощуванні Росією так званого «тіньового танкерного флоту» і нових джерел фінансування, також пов'язаних із Кремлем. На жаль, для Заходу і на радість для Росії ми з'ясували, що ця нова тіньова транспортна та фінансова інфраструктура надійна та велика. Замість того, щоб зникнути, сірий ринок готовий розширитися, коли новий набір санкцій почне діяти. Українські експерти таким схемам не дивуються. Мовляв, їх давно вже обкатали інші підсанкційні країни, як от Іран чи Венесуела. Один із механізмів – продаж через посередників, які не бояться економічних чи політичних наслідків. Серед таких у нашому випадку, зокрема, це Індія, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати та Саудівська Аравія. Для проведення оборудок там з'являються нові трейдерні компанії. До всього, Росія максимально переорієнтувала свої продажі з європейського на азійські ринки. Там питань щодо походження нафти значно менше. Буквально розуміння те, що вони купують цю нафту і потім її далі вже постачають на ринок, скажімо так, від свого імені. Тобто, в принципі, покупець, він знає, що це російська нафта, тому що показники, ну, скажімо так, можуть засвідчити це. Якщо зараз подивитися, значно зросла кількість нафти, яку зараз продає Малайзія. Там не те, щоб відкрили якесь нове родовище, а просто традиційно Малайзію використовував Іран для того, щоб продавати нафту з-під санкцій, наприклад, до Китаю. Зараз також Росія почала використовувати цю малайзійську юрисдикцію. Друга схема – так зване танкерне посередництво. Росія, що досі користувалася чужими кораблями, активно нарощує тіньовий танкерний флот. Для цього скуповує старі судна, бере їх у довгострокову оренду або прибирає до рук компанії, які ними володіють. Так, танкери, що належали Грузії, Мальті чи Кіпру, отримують нові прапори і обходять європейські заборони. Фактично танкер, він перевозить нафту без прив'язки до юрисдикції країн, які визнають санкції. Знову ж таки, фактично те саме, да, що у випадку країн-посередників. Тобто вони знаходяться там в реєстрації, умовно, скажімо, там в азіатській країні там або в африканській країні. І відповідно ті країни, які, скажімо так, їм нема що втрачати, або вони більше знаходяться під впливом зв'язків з Росією або з Китаєм, наприклад. За підрахунками The Economist, суден тіньового танкерного флоту вже 360. І цього, в принципі, достатньо для російських потреб. Щоправда, відзначають оглядачі, ці кораблі старі і змушені виконувати значно довші рейси, ніж зазвичай. Ще одне болюче для російської нафтоторгівлі місце – обов'язкове страхування танкерів з небезпечним вантажем. Без цього танкер не прийме жоден порт, не пропустить Босфор чи Суец. За рішенням ЄС, до якого приєдналися країни G7 та Австралія, їхнім компаніям заборонено страхувати танкери, що везуть російську нафту, що продана дорожче, ніж $60 за барель. Кожне судно не може і вийти в море, особливо не може зайти в чиїсь територіальні води, якщо воно не застраховано. Ну, в чому ризик для будь-якої країни? Якщо судно не застраховано, розливається нафта, а в результаті, скажімо, екологічна катастрофа, витрати на очищення займають там величезні суми, а хто їх покриє? Цей сегмент страхового ринку майже повністю належав Лондону. Однак нині росіяни намагаються створювати власні страхові компанії, які зобов'язуються покривати збитки в разі аварії. Та у фахівців виникає питання щодо надійності таких сумнівних новачків. І ще одне – чи доцільні ризиковані кроки з обходу санкцій? Сенс обходити, якщо ти маєш можливість купити дешевше $60, значить ти будеш купувати дорожче. Система, яку вибудував Захід щодо тиску на Росію, він доволі добрий з точки зору і стабілізації і стабільності ситуації на ринку світовому енергетичному, і при цьому зменшення доходів російського бюджету. Експерти відзначають, попри те, що обсяги продажу російської нафти за підсумками минулого року змінилися не суттєво, доходи від продажу чорного золота –
впали разюче. А вуглеводні, нагадують економісти, основна дохідна стаття російського бюджету. Газові доходи майже обнулилися. Щодо нафтових доходів, то тут дисконт. Мінфін російський каже, що середня ціна продажу російської нафти Urals в січні була $50. Враховуючи, що Brent торгується 80+, то ми бачимо, що дуже значний дисконт, з яким росіяни продають свою нафту. Вирахувати, який прибуток приносить Москві тіньовий продаж нафти, за словами експертів, неможливо. Натомість, за підрахунками Міжнародного енергетичного агентства, лише у січні нафтовий дохід Росії скоротився на $8 мільярдів. Це третина від показника цього самого місяця торік. А від учора до санкційного списку додалася стеля на російські нафтопродукти, диверсифікувати постачання яких ще складніше, ніж сирцю. Владислав Політ, Ольга Жедецька, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.